Листоноша Ольга Ходаш готується до роботи, розбирає листи, складає в сумку газети, рахує пенсії. Інша сумка у жінки для продуктів. Сюди вона складає те, що замовили у неї літні люди. Сьогодні Ольга має об'їхати на велосипеді 19 вулиць. Загалом це 1000 дворів та 245 пенсіонерів. Ольга вдягає захисну маску, обробляє руки антисептиком та вдягає рукавички. Так розносить пенсії та продукти. Пенсія вам. Хорошо. Тетяні Савченко 68 років. Каже, про коронавірус та карантин, запроваджений в країні, знає. Тому намагається якомога менше спілкуватися з людьми. Більше вдома нахожуся. У місті, у центр не хожу, тому що ноги болять. От. Іноді почтальон нам приносить щось з продуктів, з моющих средств. От. І переводи, якщо треба, відсилати, допомагають. От. А то в основному магазин діти бігають. Печення, чай, мило, вафля. Халва. А гречка така? 31. Ольга Ходаш каже, коли заходить в оселю людей, розповідає їм, навіщо одягає рукавички та маску. Пояснює, що це для безпеки в основному пенсіонера і мене, щоб не заразитися цим коронавірусом. Уже 17 років працюю, але такого ще не було, що цей вірус всіх пугав. Дорогою Ольга зустрічає пенсіонерку, яка живе на вулиці, що обслуговує листоноша. В аптеку ходила за здоров'ям. Чого ходити? Треба ходити, так, щоб у кармані ж було, щоб було з чим ходити. Живе разом із хворою матір'ю, розповідає Валентина. То мусить тричі на тиждень йти в аптеку. Каже, в центр міста зараз намагається без зайвої потреби не ходити. Пенсію отримує листоноші. Вона й платить за комунальні послуги. Гроші приносять. Що є у сумці, так купляємо. Ну, коли порошки, коли мило, коли що є. На моїх вулицях в основному так, як було, так і залишилось. Що в основному ажіотажу такого нету. Так працювали, так і працюємо в звичайному режимі. Загалом в Новгороді-Сіверському працює 10 листонош. Район обслуговує 11 виїзних бригад. Всі вони забезпечені засобами захисту, каже начальниця районного відділення Укрпошти Світлана Криса. Нам надійшли маски, кожній листоноші по два респіратори, по одній марлові надійшло, також засоби дезінфікуючі. І сьогодні надійшли перчатки, також будуть ще надходити, також чекаємо халати і окуляри захисні для них. І все це у нас закуповує генеральна вже наша дирекція Укрпошти. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.